Мої вітання. В ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко, сурдопереклад Надія Юнгіна. І далі про події дня. Стан жінки, яка вчора травмувалася під час аварії у Підгородному, залишається тяжким. Про це розповів Олександр Марченко, нейрохірург лікарні Мечникова, де перебуває травмована. У неї перелом основи черепу. Нагадаю, за словами Аліни Стадник, речниці міської поліції, 27 січня близько 8 ранку у Підгородному автівка наїхала на жінку з дитиною на пішохідному переході. Водієві загрожує штраф від 200 неоподаткованих мінімумів до позбавлення волі на строк до 3 років. Хвора надійшла вчора, вона доставлена бригадою швидкої медичної допомоги з міста ДТП. На момент надходження стан середньої важкості. Протягом першої доби стан трошки стабілізувався, але залишається досить тяжким. Зараз не виражений головний біль, вона майже не спілкується, зберігаються грубі когнітивні розлади. І зараз перша доба після травми. Травма досить тяжка, є перелом основи черепа, і до 5 діб ми ніяких прогнозів щодо її життя та здоров'я не даємо. У міжнародному аеропорту Дніпропетровськ та на залізничному вокзалі Дніпра встановлять тепловізори, аби оперативно виявляти пасажирів із підвищеною температурою тіла. Про це сьогодні розповів голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко під час наради щодо уникнення розповсюдження в регіоні коронавірусу. Тих, хто має симптоми ГРВІ, одразу направлятимуть до лікарень міста. Зокрема, приймати людей з підозрою на коронавірус готова міська лікарня номер 21, яка спеціалізується на інфекційних захворюваннях. На щастя, в Україні його поки що не підтверджено, але ми, як велика, найбільша область України, маємо бути готовими до цієї надзвичайної ситуації, а саме проникнення вірусу, коронавірусу. Ми оновили склад епідеміологічної комісії, сюди увійшли наші ключові співробітники облдержадміністрації, облради, Держспоживслужба, обласний центр лабораторних досліджень, ДСНС. За словами головного лікаря лікарні імені Мечникова Сергія Роженка, аби убезпечити себе від можливого захворювання, потрібно уникати людних місць, мити руки з милом якомога частіше, користуватися вологими серветками, що містять спирт. Якщо почуваєтеся погано, не ходити на роботу, щоб не наражати колег на небезпеку, а негайно звернутися до лікаря. Також, за словами лікаря, ще досі можливо зробити щеплення від грипу. Банальні щеплення проти грипу будуть працювати. Ще раз наголошую, вони, можливо, будуть працювати не на 100% проти цього вірусу, але симптоматика буде зовсім іншою. Є ще час зробити щеплення. У нас епідемія не оголошена, якщо у вас є така можливість. Нагадаю, у Китаї від пневмонії, яку спровокував новий коронавірус, померла 81 людина. На лікарняних ліжках майже 3 тисячі. За межами Китаю зареєстровано 43 випадки зараження. 8 у Таїланді, 5 у США, по 4 в Австралії, Японії, Малайзії, Сингапурі і Тайвані, ще по 3 у Франції та Південній Кореї, 2 у В'єтнамі та по 1 в Канаді та Непалі. Одужали 54 людини. Вірус почав ширитися на початку січня. Припускають, його джерелом став ринок, де продавали м'ясо диких тварин. Зокрема, людина могла заразитися від змій. Володимир Бондар, 73-річний мешканець Кривого Рогу, напередодні Різдвяних свят заварив електрощитову на своєму поверсі. За словами чоловіка, перекрив доступ до електрики, щоб йому не вимкнули світло через борги перед ОСББ. За словами Віри Поляк, керівниці ОСББ, станом на 20 грудня 2019-го чоловік мав борг 274 гривні за несплату членських внесків. Гроші получаєш? Работай. Ви боржник, я не отримую гроші. Я голова ОСББ. Це відповідальність. Скільки місяців я не плачу гроші за ці діла? Ви скільки? Знаєте, скільки? 3 місяці. 3. А тобі за ті ями, я не собираюсь. Суді зустрінемося, боржник. Я астматик. В мене астма, на мене діє амброзія, ось ці відходи перегною. Я їй сказав, платити за ці послуги не буду. Вона надсилала мені листи, що ми тебе відключимо і таке інше. І на Різдво приходить і каже, ми тебе зараз той. Я був змушений взяти зварювальний апарат та заварити щиток, щоб вона не мала доступ.
Я просто не дав їй можливості відключити мене на Різдво. І холодильник, і продукти, і все таке. Тому я пішов на цей вимушений крок. Шах. ДТЕК нам прислав вимогу надати доступ до лічильників, тому що так як людина заварила щиток, і тепер контролери, електромонтер не можуть потрапити в щиток. Якщо ДТЕК має лічильники в нашій щитовій, то це їхня приватна власність, і ми не маємо права їх обмежувати в доступі. Все, що було зроблено цим власникам квартири, воно суперечить цим правилам. Управління «Січ-17» планує звернутися до суду, якщо 7 лютого таке рішення приймуть під час загальних зборів співвласників ОСББ. 7 лютого в нас призначено збори співвласників, і ми будемо це вирішувати питання подання до суду на боржника. Рішення приймається на зборах. І коли буде це рішення, от 7 числа у нас будуть збори, ми будемо всі на цього рішення подавати до суду. Подивлюся, чим завершиться ця справа, а тоді вже діятиму. Не буду забігати наперед. Вперед не хочу. У Кривому Розі поліцейські виявили порностудію. Про це розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. За її словами, 28-річна криворожанка виготовляла та розповсюджувала порнографію. Під час обшуку її оселі вилучили комп'ютер, веб-камери, гроші та секс-іграшки. У поліції відкрили кримінальне провадження. Жінці загрожує до 7 років ув'язнення. У Дніпрі на вулиці Олеся Гончара, 15-17, демонтували незаконну прибудову. Її встановили навпроти вікон квартири, що знаходиться на першому поверсі багатоповерхівки. Під час перевірок конструкцію помітили співробітники управління контролю за благоустроєм міста Дніпровської міськради. За словами начальника відділу цього управління Антона Куліша, представник власника квартири не надав жодних дозвільних документів на прибудову. Йому вручили припис, де зобов'язували протягом 5 днів прибрати конструкцію. Він цього не зробив. Тому її прибрали працівники благоустрою. Під час демонтажу у квартирі нікого не було, двері не відчиняли. Хазяїн з даного приміщення не предоставив. Господар цього приміщення не пред'явив жодних документів, не пояснив, для чого ця прибудова. Чи це буде прибудова, чи вхід, він від усього відмовився. Буде штраф за 152 статтею адмінкодексу, і після усунення цього порушення благоустрою, скільки це буде коштувати, порахують і потім вирахують із власника цієї конструкції вартість демонтажу і усунення порушення. З власника цієї конструкції стоїмость демонтажа і устранення нарушення. 95% доріг України в незадовільному стані. Таке, презентуючи плани на 2020-й, сказав міністр інфраструктури Владислав Криклій. За його словами, цього року планують реконструювати і побудувати 4 тисячі кілометрів автошляхів. Про які йдеться передусім і скільки це коштуватиме – далі у сюжеті. Перелік ви бачите зараз на екрані. Червоним виділені ділянки доріг державного значення. Їх планують побудувати. Пріоритетною в уряді називають трасу Решетилівка-Дніпро, яка має з'єднати Київ та Дніпро. Нині дорога проходить через селище Петриківка. Коли магістраль побудують, вона піде в обхід. Місцевий житель Олексій розповідає, радий, що новий шлях розвантажить сільські дороги. Однак відріже населений пункт від річки, до якої ходять люди. І річку, і пляж відрізали від цього села. Нема можливості дитину відпустити на пляж покупатися, тому що йде автомагістраль, і як їй перейти безпечно дорогу, нема ніякої можливості абсолютно. Така нині траса Н-14, що з'єднує Олександрію, Миколаїв та Кропивницький. Від Кропивницького до Миколаєва цією дорогою близько 180 кілометрів. Це реально доїхати? Ні. За півтори години реально доїхати? Ні, я їду з Кропивницького. Виїхав о 6 ранку, тобто вже 2,5 години. І це ще я на ленд-крузері. Цією трасою нереально їхати швидше за 20 кілометрів, каже голова «Укравтодору» Олександр Кубраков. Автошлях внесли до списку доріг, які планують реконструювати цього року. В уряді підрахували, бюджет країни через погані магістралі і аварії щороку втрачає 70 мільярдів гривень. В «Укравтодорі» хочуть цю суму зменшити, зокрема побудувавши нові автошляхи. В прикладі Маріуполя, як бізнес середній, малий, який не планував відкривати нічого в Маріуполі,
Після того, як дорога була побудована, люди відкрили якісь магазини. У нас є окремі регіони, це міста, острови, до яких просто не можна дістатися, немає жодної нормальної дороги. Загалом цього року планують реконструювати і побудувати 4 тисячі кілометрів доріг загальнодержавного значення, розповів міністр інфраструктури Владислав Криклій. За його словами, найкращий результат щодо будівництва з 2014-го був у 2017-му. Тоді проклали близько 2200 кілометрів. Неприємна новина. Вас обманювали, коли казали, що будують там по 4 тисячі кілометрів доріг раніше. Тобто наша така базова мета – це принаймні подвоїти ту найбільшу кількість кілометрів доріг, які будували раніше. Чи справді у Мінінфраструктури перебільшували кількість прокладених кілометрів? Прокоментувати слова Владислава Криклія ми попросили колишнього міністра інфраструктури Володимира Омеляна. Він пообіцяв відповісти пізніше. Зараз, за даними уряду, в неналежному стані 95% усіх українських доріг. Ольга Запорожська, Олексій Гомон, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Дніпро. У 35-й школі Дніпра проходить фінал чемпіонату міста з баскетболу 3-3 серед школярів. У змаганнях беруть участь команди дівчат та хлопців 15 та 18 років і молодше. За словами Оксани Готило, представниці міськради, команди переможців отримують грамоти та поїдуть на обласні змагання. Дмитро професійно займався баскетболом 6 років. Після багатьох травм майже перестав грати. Сьогодні вирішив допомогти своїй команді здобути перемогу. Я підтягував свої китки середньої відстані, тому що я давно не займався, і цей компонент гри у мене погіршився. Зараз, думаю, покажу на все, на що здати. Це перший раз, коли наша школа вийшла на міський етап змагань. І так склалося символічно, що наша школа його і приймає, тому це було дуже гарно виграти і їх. Уляна грає у баскетбол майже 3 роки. Першу гру її команда програла. Дівчина сподівається, що у фіналі переможуть. Виявилось важко, дуже. Ми з цими командами вже бачилися на іграх району між школами. Ну і зараз теж зустрілися, але з цією командою ми ще не грали сьогодні, тільки перший раз. У нас ще є шанс виграти. Просто якось не дали більше шансів розігритися нормально, розмятися. Відбувається на одне кільце. Команда, коли їй забивають, підбирає м'яча, виводить за трьохочкову лінію і відразу відбувається атака. Ти їх судиш, підказуєш їм, що робити, як правильно це робити, не робити пробіжок, грати за правилами. Коли вони це розуміють через місяць, 2-3 роки, вони стають краще. Це дуже гарно для міського баскетболу, для баскетболу взагалі в Україні. У відбіркових турах змагань з баскетболу 3-3 взяли участь 1150 школярів. Сьогодні грають переможці відбіркових етапів, тобто 4 вікові категорії. 2002 рік народження і молодші дівчата, 2002 рік народження і молодші хлопці, 2005 і молодші рік народження дівчата, і 2005 і молодші рік народження хлопці. Переможці будуть нагороджені грамотами за перше, друге і третє місце. Команди-переможці будуть брати участь в обласних змаганнях у лютому місяці. Крістіна Погрібна, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. На цьому випуск завершено. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на нашій сторінці у Фейсбуці. Їхні адреси зараз на ваших екранах. Бережіть себе. Побачимось в ефірі UA Дніпро.